У Луцьку нацгвардійці на різдво затримали двох чоловіків з наркотиками. Як повідомляє прес-служба військової частини 1141, близько 18 близько години на вулиці Олана Самчука у дворі будинку гвардійці помітили підозрілого чоловіка. Під час поверхневого огляду у нього було виявлено речовину, що зовні схоже на канабіс вагою близько 6 грамів. В той же час на вулиці Клима Савури патрульні затримали лучанина, у якого знайшли 5 грамів речовини, що нагадувала амфетамін. На місце викликали слідчо-оперативну групу.